Ку-ку-ку-ку. Ах, мої хороші. І все півник оцей через клітку має, через сітку має діло до цього. Отак ми мучимося. Отак ми в нових апартаментиках. Прямо мучимося тут. Це вже така пушиночка. Ах, така пушиночка моя. Отаке. Бачите, всі їдять гранатика. Отаке. Ой, яка я радинка за них. Да. Давай. Отак, отак, отак. Трошечки відходжу. Оп, півник згубив. Отак. Отакі. Прямо мучення приймають. Прямо, прямо, прямо. Ех, хто ж то мені написав, щоб я так жив. В квіточках сухенько, чистенько, акуратненько. Дивіться, спадає сюди все на тирсу. Тирсу завтра приберу. Був постелю свіженьку. Ось ото яке добре. Ось ото яке добреньке. Така вкусняшечка, смакота. Отаке.